Миколаївщині прикордонники виявили інспекторів рибоохоронного патруля, які займались браконьєрською діяльністю. У їх помешканнях відбулись санкціоновані обшуки. Усього відбулось 11 санкціонованих обшуків, як на робочих місцях, так і вдома у співробітників. Начальник Миколаївського держагентства рибного господарства, коментуючи ситуацію, зазначив, що, на його думку, обшуки незаконні. На основі цієї ухвали, яка 19 августа 2017 року була виписана, в якій було написано про те, що ці обшуки ухвали діє до 19.09.2017 року, а обыски проводились уже 19. До 19 мы с вами прекрасно все понимаем, что это 18 числа в 24.00 срок дії цієї ухвали закінчується. К огромному сожалению, исходя из рапортов, которые вы мне написали, обыски проводились начиная с 4 часов утра, уже следующего дня, когда эта ухвала не діяла. Зазначив Михайло Синиця про те, що інспектори Держагентства неодноразово звертались до правоохоронних органів за результатами власних перевірок, під час яких були зафіксовані факти браконьєрства. Однак поліція на них не реагувала. Проте ситуацію з рибоохоронцями-браконьєрами, так би мовити, роздули. Це не серія була, а тому, чому мені так дуже красиво це все преподнесли, що це була серія там, масових обисків і так далі, і тому подобне. Я розумію, сьогодні в Миколаївській області це дуже модно говорити об этом, но на самом деле серія серіями, а бездійство – бездійство. Інспектор, в якого були обшуки безпосередньо вдома, теж зауважив на термін дії ухвали суду, а також, що вилучили знаряддя лову, що не підлягає вилученню. Звернув увагу і на вибірковий характер обшуків. Вона має системний характер і стосується чомусь тільки мене, Демянчука і Марченка. Більше в Миколаївській інспекції якби нікого не стосується. От чому-то виборочний такий. Виборочна робота. Тиск такий йде з боку определеної групи правоохоронних. На сьогодні правоохоронці в діях цих громадян вбачають ознаки злочину, передбачено статтею 249 Кримінального кодексу України – незаконне заняття рибним, звіриним або іншим водним добувним промислом. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.